Як тільки ми пересіли на Богдана, було тяжело об'ясняти своїм жінкам, хто така Богдана і що ми з нею постійно робимо. Один вперед, ребята! Ну, така. Коли ми говоримо про точність, буває з другого пострілу до 10 метрів від цілі у нас було. Сама найбільша перевага – це її душа, тобто номера обслуги, як скажемо так. Від людей все залежить, як використовувати. Богдана – це як Мерседес, але вже такий, можна сказати, як правильно. Хоча, якщо чесно, як Мерседес, є просто нюанси, які недороблені в серії. А так, в принципі, дуже класна машина.